З нами на зв'язку лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнебо. Радий, що долучилися до нашої розмови. Ну, власне, розпочали ми з перейменування проспекту Бандери в столиці. Напевно, основне питання буде, як так? Тому що з 2016 року, коли це перейменування було, справа розглядалася в судах, різні громадські організації хотіли скасування цього рішення місцевої влади. Як ви для себе оцінюєте те, що відбулося, і якими будуть подальші дії? Ну, насправді, товариство, не треба панікувати. Нічого їм не вдасться зробити, оскільки цей суд, доволі одіозний суд, суд, який вже має бути давним-давно зліквідований як окрема інституція, з його одіозними суддями нелюстрованими, звісно, що ухвалив це рішення на догоду промосковських, пропутінських сил, які зараз себе дуже вольготно почувають в Україні, та сама суддя, Любов Маруніна. Нагадаю, що вона була призначена ще минулою владою в 2017 році, і вона на догоду отим всім путінським замовникам на нинішній час починає ухвалювати оці одіозні рішення, які ви вже перерахували. Але у 2016 році Київська міська рада, це не хтось окремо, якийсь політик чи чиновник, це колективний орган. Київська міська рада на своєму пленарному засіданні за ініціативи фракції «Свободи» в Київській міській раді ухвалювала багато рішень про перейменування різних вулиць. І в тому числі йшлося про перейменування Московського проспекту, і так появився проспект Бандери, появилися проспект Романа Шухевича і багато інших вулиць з правильними українськими назвами. Тепер вони бісуються, тепер біснуються оті всі антиукраїнські елементи, і вони нібито намагаються перевернути історію і щось змінити. А як вони можуть змінити? Ви пригадуєте епопею цілу низку судів, в яких, до речі, свободівці київські виступали третьою особою, коли така одіозна особа, як Бережна, це мати тієї Бережної з партії регіонів, за підтримки партії регіонів і ОПЗЖ також намагалися судитися, але усі суди в Києві нам вдалося виграти. І як «Свобода», яка виступала третьою особою, і як представники Київської міської ради. І думаю, що цього разу буде апеляція, «Свобода» буде виступати третьою стороною. Ми вимагаємо зараз від Київської міської ради активності і також відповідної подачі документів, про що вже було заявлено. Ми сподіваємося, що багато тих, які себе називають патріотами, і зараз вони є присутні в Києві міськраді, бо «Свободи», на превеликий жаль, після цих виборів немає, тому немає кому особливо боронити оцих таких гострих національних інтересів. Ну, але, прошу, ці патріоти мали би реалізовувати, пане Олеже, своє представництво і добиватися національної справедливості. Коли говоримо от про політику, якщо там в міській раді «Свободи» немає, все ж таки в нас є дуже багато там сил в парламенті, які могли би якось на це зреагувати. Чи чекаєте ви, зокрема, можливо, реакції вищої влади, яка мала би теж сказати, тому що коли було рішення суду конституційного в справі скасування відповідальності за декларації, то тоді всі на це зреагували. Ця тема теж не менш там яскрава, така як перейменування вулиці ще й на честь Бандери. Чи чекаєте реакції центральної влади? Ну, перш за все, мусить бути реакція київської міської влади і, зокрема, депутатського корпусу. Звісно, що правильно би було, якби реагував так само український парламент. Оскільки, насправді, такі дії антиукраїнських пропутінських сил – це є загроза національних інтересів України. І сьогодні, пікетуючи Київський окружний адміністративний суд, ми першочергово вимагали політичного вирішення цього питання. Ми вимагали від президента Зеленського, до якого, до речі, вже прийшла петиція, це більше 25 тисяч підписів, які були на сайті президента зібрані, за ліквідацію цієї судової інституції Київського окружного адміністративного суду, оскільки за ними такий великий шлейф різних скандальних рішень і в національному плані, і також в корупційному. Пригадуєте плівки Вовка, чого собою тільки вартують, як вони там сиділи в кабінеті голови суду і обговорювали, які вони незаконні рішення будуть ухвалювати. Отже, зараз президент зобов'язаний подати відповідний законопроект до Верховної Ради України. Отут включається те, що ви задаєте запитання, найвищий законодавчий орган нашої держави, і цей законопроект має передбачити ліквідацію цього суду. А ще, якщо говорити глобальніше, позиція «Свободи» є взагалі
припинити ту всю бутафорну судову реформу, яка, пригадуєте, от дуже рапортували, що в червні 16-го року судова реформа відбулася, і всі судді пройшли через якісь там іспити. А як бачимо, судді ті самі. Виборність суддів. Оце найважніше. Суддів місцевих судів, виборність і право громадянина, мене, вас, глядачів, які нас зараз дивляться, відкликати цих суддів. От коли така система запрацює, як працює в багатьох інших цивілізованих і успішних країнах світу, ми тоді не будемо мати таких маруліних і їм подібних, абсолютно антиукраїнських елементів. В контексті теперішніх кроків адміністрації президента і самого президента, ви бачите, вони почали навіть ідеологію свою змінювати, слуги народу. Вони прекрасно розуміють, що все одно вся відповідальність лягає на них і персонально на Зеленського за все те, що зараз відбувається в країні. І оцей, як вони зараз себе назвали, радикальний центризм, згідно останнього рішення з'їзду. Пригадуєте, раніше ця партія «Слуги народу» взяла собі за ідеологію лібертаріанство, потім солідаризм. Вони, в принципі, самі не розуміли, що це значить. От красиві слова. Але от радикальний центризм вони зараз назвали. Значить, це значить, що вони хочуть швидких рішень. От тих, які вони декларують. І очевидно, що зараз курс Зеленського, особливо після закриття медведчуківських каналів, а він про це говорив. Він казав, що після закриття медведчуківських каналів, які пропагують московську позицію, вони будуть закривати різні державні інституції, в тому числі суди, які підтримують цю антиукраїнську і прокремлівську лінію. Отже, вимога до Зеленського конкретна і чітка. М'яч на його стороні. І громадськість має контролювати. Чи будуть вони це виконувати, чи не будуть виконувати. Пане Олеже, ви згадали про швидкі рішення і про канали там з орбіти Медведчука. І одразу, коли канали ці закрили, у Львові був скандал з облиттям пам'ятника Степану Бандері. І ми маємо також новини на цю тему, тому що, власне, після того, коли цей пам'ятник облили, поліція вже зреагувала. І станом на тепер правоохоронці знайшли зловмисників. Йдеться про двох юнаків, які пляшками з фарбою, за версією слідства, власне, кинули в цей пам'ятник. Смілицями виявилися студенти одного з львівських вишів, якого саме не розголошується, нібито вони з Хмельницької області. Знаємо вік цих хлопців, їм 19 та 24 відповідно, і за попередню інформацію вони наругались над пам'ятником за гроші, але якою сума було конкретно, невідомо. Тепер хлопцям світить кримінал. Якщо їх провину доведуть, то за ґратами вони можуть опинитися на довгі 7 років. І в цьому контексті в мене питання, я би, напевно, хотів підвести до того, чи маєте ви відповідь Іллі Киві, також одіозному нардепу, який вже заявив, що він шукає цих хлопців, він хоче їм надати якусь допомогу, він назвав їх героями, і певні там політичні реакції на Львівщині вже є. Можливо, у вас є відповідь пану Киві, там, ну, герої це чи не герої, він хоче їм надати допомогу, можливо, ви маєте що сказати. Ну, до цього часу, поки влада буде толерувати подібних кіл в нас в Україні, а це є можливо тільки тому, що за минулої влади не були знищені повністю різні антиукраїнські промосковські елементи, які тут процвітали, а навпаки Медведчукам і йому подібним давали можливість і створювати ці канали, і підбирати різних бойовиків, і взагалі повертали їх з небуття історичного, то й появилися отакі всякі одіозні особи політичні, які роблять скандальні різні заяви. Насправді ця історія мене більше вразила, тому що це львівські студенти. І вони навчаються у львівських вузах. Навіть якщо вони школу закінчили у Хмельницькій області, то очевидно, що питання середньої освіти і вищої освіти, особливо в частині національного виховання, бо освіта – це не тільки знання товариства. Освіта – це ще і здатність виховати оцього молодого українця чи українку, який завтра буде, ну, фактично управляти державою. І коли в нас у Львові панує така атмосфера, що є студенти в деяких вишах, які навіть теоретично готові. Я розумію, що люди зараз бідують, ну, але даруйте, будь ласка, це не розцінюється грошима, такі подібні речі. Вони ж чітко розуміли, що таке є Бандера не тільки для Львова, але й для цілої України. І от, власне, питання виховання молодого покоління,
яке, на превеликий жаль, через абсолютно безглузду, абсолютно денаціональну політику українського міністерства освіти, яке, як ви пригадуєте, то вони скорочують українську літературу, то вони скорочують години української мови. Виховувати потрібно молодь в національному патріотичному дусі. Молодь повинна розуміти, хто такі є українські національні герої. І тоді би в них не виникало подібного питання, коли якісь негідники до них прийшли і за, напевно, якісь копійки попросили зробити оцей злочин. Ну і звісно, що це є питання також до батьків, тому що і батьки повинні прикладати відповідну свою участь у вихованні молодих людей. Поки в нас не буде культу виховання патріотів, в нас будуть подібні ківи і в нас будуть подібні студенти-негідники. Дякую, пане Олеже. Нагадую, Олег Тягнибок, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода», про скандал навколо облиття пам'ятника Бандери та щодо перейменування одного із центральних проспектів столиці, якому повернули назву «Московський», знову рішенням скандального суду.